Сьогодні ми поговоримо про один дуже цікавий зелений виріб. Ні, не про цей, а про цей. В минулому відео про хвости я вже згадував цей хвіст. Навіть його тестував. По вновь утвердженному плану! Але сьогодні ми поговоримо саме про те, як його друкувати. Але спочатку... Доброго дня, звертаюсь до армії друг, також до підписників каналу Стас Сталкер. Друже, дякую. Дякую за хвостовики, які ви надіслали. Дякую за допомогу в боротьбі з ворогом. Ці хвостовики вже на цьому тижні будуть передані по наших підрозділах 25-ї окремої десантно-штурмової бригади. Всім дуже дякую. Сподіваюсь на дальнішу з вами співпрацю, особливо з тобою, друже Сталкер. Дякую. Ми з тобою багато часу знайомі. Ти мене завжди виручав, я тебе дуже ціную, дружбу з тобою. Всім дуже дякую. Слава Україні. Героям слава. Слава дешеве. Так, підтримка військовим дуже потрібна. Але треба пам'ятати, що друкармія – організація волонтерська. Ми друкуємо за свій власний кошт і кошти тих, хто нас підтримує, щоб військові отримали всі ці смаколики безкоштовно. Тож вступай в друкармію як друкар, чи допомагай донатом. І тоді за кожен донат в 100 гривень іменний смаколик чи подарунок з твоїм повідомленням відправиться адресату. Головне, в коментарі донату напиши повідомлення. А то донати від анонімів – це, звісно, гарно, але мені якось незручно відсилати цілий ящик хвостів без відповідного повідомлення. Щодо самих донатів. Ось ці 4 3-кілограмові бобіни кольору хакі куплені саме за ваші кошти. Тож і хвости будуть дуже красиві, зелененькі. Хоча не тільки хвости, звісно. Тож, до хвостів. Зацікавили мене ці хвости, бо їх форма дуже універсальна. І, як ви бачили, більш міцна. Але за технічним завданням друкується він в звичайному режимі, так як в ньому є це кільце. Але такий друк не є ідеальним, бо є шов. А шов – це завжди слабке місце. Навчений вже деяким браком, і в цей раз буду більш прискіпливий до моделі. Тож ідеальний друк, як на мою суб'єктивну думку, да пробачать мене куратори, є режим вази, так як в ньому нема жодного шва. Виріб за рахунок спирального друку має ідеальну стінку навіть в один шар, що чисто механічно є більш надійним, ніж друк з постійним перериванням на ретракт. До того ж, друк в режимі вази більш лагідний до механічного зносу самого принтера. Знову ж, за рахунок відсутності ретракту. А при серійному друці це має значення. Але якщо цю модель роздрукувати в режимі вази, то частина моделі не надрукується. Слайсер не вміє розподіляти лінії всередині моделі так, щоб вони утворили безперервну спіральну лінію. А налаштувань, як змусити слайсер частину моделі друкувати в звичайному режимі, а частину в режимі вази, я не знайшов. Але чудово знаю, як це зробити вручну. Тож, нам знадобиться сама модель, слайсер, я користуюся оркою, і слайсер-пруша, бо в ній можна переглянути код друку більш наглядно. Notepad Plus і здобуті навички з відео про автоматизацію. Так як цю модель, звісно, виготовляти по декілька штук на стіл незручно. Отже, беремо модель і ворку. Виставляємо її так, щоб зручно було скидати її, в моєму випадку, лопаткою на голові принтера. Нарізаємо в режимі вази. Бачимо, що верхня частина гарна, а от низ не дуже. Власно, низ нам і не знадобиться. Зберігаємо з іменем ваза. Потім нарізаємо в звичайному режимі, підмітив місце шва в центрі. Зберігаємо. Відкриваємо обидва файла і прибираємо сміття в началі і в кінці файла.
зберігаємо. Відкриваємо файл зі звичайним друком в Prusa Slicer і шукаємо шар друку буквально на 1-2 вище, ніж кільце. І шукаємо місце, де друк починається в центрі. Ось, в моєму випадку, це строка 14801. Шукаємо в файлі в звичайному режимі друку саме цю строку. Ось, все, що до цієї строки, нам потрібно. А все, що після – ні. Тож приберемо і зберегти. Відкриваємо файл з друком фази Prusa Slicer і шукаємо шар друку буквально на 1-2 вище, ніж кільце. І шукаємо місце, де друк починається в центрі. Ось в моєму випадку це строка 3878. Шукаємо в файлі з друком вази саме цю строку. І беремо ще декілька десятків строк вище, щоб потім точно підігнати шари. Виділяємо звідси і до кінця файлу. Копіюємо. Відкриваємо файл зі звичайним режимом друку. Додаємо зручний маяк для пошуку з десяток одинакових символів після коми з крапкою. І вставляємо все те, що скопіювали з вази. Зберігаємо. Все. Файл вази нам більше не потрібен. Прибираємо його. Відкриваємо файл в Prusa Slicer і дивимося, які шари перетинаються. Їх і приберемо, залишивши лише ті, що ідеально продовжують першу частину друку. Ось та строка, яка якраз ідеально продовжує друк. Отже, все, що від маяка до цієї строки, треба прибрати. І прибрати значення, що відповідає за об'єм вичавленого пластику, так як в цій точці принтер повинен дойти без лишнього пластика. Так як точка кінця першої частини і початок другої частини друку – це одна і та ж сама точка. Майже. Зберігаємо і відкриваємо ще раз, щоб перевірити. Ось, ідеально. Жодні з шарів не дублюються. Отже, напливів не буде. І неприйнятних шилин між шарами теж нема. Тож, спікання буде добрим. На завершення – автоматизація. Я теж роблю вручну. Збільшимо швидкість. В моєму випадку 330% вистачить. Приберемо в кінці код завершення друку, додамо код скидання, більш докладно в цих відео. І виділяємо все. Копіюємо 10 разів, знов виділяємо все і знов копіюємо 10 разів. Додаємо код завершення друку і зберігаємо. Ось і все. Файл G-код на 100 штук готовий. Це приблизно доба, трохи менше. При потребі хоч місяць накопіпастити можна. Якщо є інший спосіб вирішення такої задачі, прошу в коментарі з пруфами і посиланнями. Буду дуже радий новим способам.